Український «Джавелін» та ще й з дистанційним керуванням. Так бійці називають протитанкові ракетні комплекси «Стугна-П». У перші тижні повномасштабного вторгнення Росії вони допомогли зупинити наступ танкових колон на Київ та інші міста. «Стугни» і зараз продовжують успішно нищити ворожу бронетехніку на фронті. Про те, як готують операторів протитанкового ракетного комплексу вітчизняного виробництва, сюжет підготовлений за матеріалами командування сухопутних військ. Страшний сон для ворожої техніки. Вітчизняний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» у руках українських бійців нищить російські танки. Все, забирайте. Та навіть вертольоти. Аби ракета влучала точно в ціль, курсантів навчають на спеціальних тренажерах, які моделюють бойові умови. Коли ти на тренажері щось вже поняття маєш, тоді вже щось воно легше. Тут ти просто бачиш, дивишся на них, як ракету вести, як туди, як сюди. Ось ця стрілочка, це показує? Не показує ціль, да, тренажер показує цілі. Ну, звісно, в бойових умовах такого немає, але це для того, щоб прискорити час, щоб курсант довго не шукав ціль. На перший погляд, це ніби комп'ютерна гра. Є джойстик, кілька кнопок. Червона відповідає за пуск ракети. Нажимаю до кінця, поки не буде пуск. Держите її. Все. І тепер жостиком веде, зараз дивитися, куди має піти. Ведете, ведете, ведете в ту точку. От, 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 да? Все, бабах є. Бачите, який красивий бабах? Цель є двіжима, а є недвіжима. То коли недвіжима, легше попасти, чим двіжима. Саме головне вести ракету. Неподалік тренувальних моніторів та сама установка, якою вчаться керувати курсанти. Зараз перед нами це бойова установка. Яким чином оператор веде спостереження і бій? За допомогою приладу дистанційного управління. Да. Це, власне, називається виріб. Це була бойова ракета. Це просто нам хлопці відстріляний тубус передали. Як на мене, це, скажімо так, найпотужніша зброя, да, в плані оборони, яку можна поставити на якісь там другі лінії оборони, відповідно, на дальність до 5 кілометрів відпрацьовувати по противнику. Дехто з присутніх уже має досвід полювання на ворожу техніку в умовах реального бою. Ми виїжджали на позицію біля, ну, Богданівки, в часу міру, там був знищений ворожий танк. Тоді було якраз йшли війська РФ на штурми, пішли танки. Ну, одного ми знищили, а остальні почали втікати. Штурм зірвався, в них нічого не вийшло. Так не передасиш, руки, ноги трасуться, але головне, що ціль була знищена. Протитанкіст – це як аналог снайпера. Тобто у даному випадку результат роботи протитанкіста напряму залежить від того, в яке саме місце танка він потрапить. Тому так, це є робота ювелірна, це робота є точна. Інструктори переконують, саме навчання на тренажерах, які моделюють умови максимально наближені до бойових, перетворюють військових на справжніх ювелірів у знищенні ворожої техніки. Ніна Коломієць, Олег Грицун, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».